Привіт! Щойно Марійка Бурмака брала в мене інтерв'ю стосовно червоної рути. Я їй розповідала, як в 97-му році в мене тремтіли руки і ноги, але я при тому робила MTV. А я, в свою чергу, хочу спитати Марію. Марійка, а що ти відчувала на фестивалі «Червона рута» 30 років тому? Ну, по-перше, мені було 19 років, а коли я написала ті пісні, які співала, мені було 17-18. А пісні були такі: «Ой, не квітне весна, мій народ в кайданах», і взагалі, ну, все це було дуже пасіонарне. Навіть зараз люди дивуються, чому я була така серйозна. Я кажу, що це історія про Бенджаміна Баттона, я більш серйозна, що я взагалі була в 5 років. Потім менш серйозно, потім було 18-19, зараз я взагалі не серйозна. І коли я виходила, ну, якщо серйозно, то я в такій особливій родині в Харкові виросла. Мій батько був історик, він мені багато розповідав про українське відродження, про роль Харкова, про те, як було становлення літератури, культури, мистецтва, як потім фактично всі українські інтелігенти були розстріляні. І я відчувала цю історичну несправедливість, шукала ці вірші, і така музика, такі пісні, вони були не випадковими. І, в принципі, ці 30 років я таким же шляхом йду, і я, ну, хотілося б мені вірити, що це зі сторони виглядає так, я не зраджую взагалі своїм переконанням, тим, з якими я виходила на сцену. А я от згадую «Червону руту» ще 91-го року, бо я вже була як лауреат, мені вже було 21, це вже я ж доросла вже була зовсім. І я дуже добре пам'ятаю виступ В'ячеслава Чорновола на закритті фестивалю. На цьому фестивалі співав і Кузьма, я пам'ятаю, група «Табула раса». В'ячеслав Чорновіл виступав, а вранці в готелі ми дізналися про путч. Це було, насправді, це було 19 серпня, 24 серпня була проголошена незалежність України. А в 97-му році я приїхала в своє рідне місто Харків на фестиваль «Червона рута 97» і побачила там тебе. І сьогодні ми святкуємо 30 років «Червоній руті». Ну, ми безалкогольне святкування робимо.